От дідусь вас з якої родини походив? З польської, з української родини? З польської, це все з Польщі. Все вони... І бабуся також? І бабуся, так, та, з Польщі. Бо її потім... Флорентина Домініківна, так? Да, її потім вже, як у війну, то її вивезли в цей, на Казахстан, бо написали за таку петицію, що їхні сини воюють за Бендерів. Uh-huh. А вони воювали в Красній тій армії, а її визвали в Казахстан. А тоді, як вже почали присилати оружие сюди, в Житомирщину, самоліти почали прилітати, і батько, а їх три сини, вони всі три воювали в партизанах. То вони написали листа, і листа завезли в Москву, і зразу через місяць матір назад привезли. Угу, отаке угу. було таке. Ага, то, угу. то на... А Павло Миколаївич був розстріляний в 37-му році. Його ж взяли, забрали, і їх же ж як, батька забрали їхнього, завезли в Житомир. Ніхто не знав, аж це тепер знали, що в Житомирі їх розстріляли всіх, як ворогів народу. І потім, як батько ходив на роботу, десь спросився, він малий ще ж був, то каже, ми ворогів народу не беремо на роботу, і все, і де хочеш, що хочеш, то роби. Угу. Да, тоді ще скажу, тоді їхнього батька репресували, матір вивезли, а старша оця Єва взяла їх всі, бо хотіла їх в дідом забрати. Ага. А Єва, їх старша сестра забрала до себе, бо вже була замужем, і вони жили разом з нею всі. А там в тому селі? Так, да, в Курчинській Гуті всі. Вони потім всі сюди переїхали, всі все, зразу. А кажете, що бабусю вивезли в Казахстан? Казахстан, так, да, вивезли. Яка її доля там в Казахстані? Там вона прибирала начальника тюрми в квартири, ходила все і це. І потім, як її привезли сюди, то вона вже тут була, жила тут за вокзалом, там її дочка і зять були, вони теж в склозаводі робили. Тут в Костопілі? Так, да, в Костопілі. А коли от у нас в Казахстані якраз як чоловіка розстріляли, да, то в неї... Так, да, тоді ж да, її вивезли, хату все розбрали, бо хата була під бляхою крита, то ще там корпулі, все. То його забрали, бо казали, що куркуль багатий? Чи так. За те, що поляк? Ні, це я не знаю за що. Ну, факт того, що хтось написав. Бо донос написали? Написали донос і все, і забрали їх. 10 чоловік з села забрали ту ніч, і всіх розстріляли. І все. А бабуся коли повернулася з Казахстану? А вона повернулася вже з Казахстану, значить, після війни. Після війни, бо вже, я кажу, це ж... Війна почалася, а потім в 43-му році почали давати оружие партизанам, самоліти почали сідати, і вони тоді такі листа написали, бо не було чим, куди ж, хто що тобі скаже.